В Україні побільшало людей без визначеного місця проживання. Релігійні організації, які допомагають безпритульним, вважають, що йдеться про більш як мільйон українців. І це майже у 4 рази перевищує показники до повномасштабної війни. У Чернівецькій області для безпритульних уже 2 місяці працює притулок. Ольга Лучик розкаже деталі. Цей будинок у Чернівцях нині став єдиним місцем перехистку для тих, хто в одну мить залишився без даху над головою та засобів до існування. Тут ми знайомимось із Наталією та її чоловіком Віталієм. Їхній 12-річний син нині у школі. Подружжя пригадує своє минуле життя. Працювала поваром в ресторані, працювала на базарі, торгували. Сама з Чернівців, але вже потім переїхала в село, в Заставницький район. У нас там був свій будинок, але він згорів. У нас був підпал, нам хтось його підпалив. І ми жили на вулиці. Ми собі раз у тиждень дозволяли піти в готель, помитися, ну, збрали. Навіть якщо ми от бомжували, то на вулиці, ми мали кошти, ми з базару, ми йшли в гостиницю, ми милися, ми купалися, тобто... Ну, якось ми слідкували за собою. 3 місяці сім'я жила просто неба, кажуть, період, коли від них відвернулися усі, був найважчим. Щоночі блукали вулицями і шукали черговий нічліг, допоки не натрапили на цей прихисток. Зараз пара підпрацьовує на ринку, а ще чоловік з дружиною волонтерять. Допомагають таким же знедоленим. Я роздаю їжу на кухні, привозять люди їжу, вечерю. Буває, що і сніданки привозять, я роздаю людям. Допомагаємо по вулиці, буває, що виїхаємо на патрулювання волонтерське. Це коли людину привозять, надаємо одяг, миємо, допомагаємо. Що просять, що треба, ми ніколи не відмовляємо. Економічні потрясіння, втрата роботи, житла, соціальна незахищеність – це найпоширеніші причини, через які люди вимушені жити на вулиці. Світлана багато років допомагає безхатькам. Каже, такої великої кількості, як зараз, не пам'ятає. Лише за місяць до прихистку звернулися майже 500 людей. Я думаю, зараз через війну збільшилася кількість бездомних осіб. Саме через війну. Раніше, ще роки два, так не було. Їх було багато, але не настільки. Працівники прихистку організовують соціальне патрулювання, обстежують ймовірні місця перебування безхатьків. Теплотраса, наприклад, якщо це взимку, да? Там, де батареї, тепло в підвалах, це ЖД-вокзал, це автовокзал, на Садовій вокзал. В общем, вокзали. Більшість – це вокзали на ринках. На базарах дуже багато бездомних. Хтось їх там підгодував, хтось щось дав, і вони от постійно там крутяться. На гарячий чай саме забігає Ілля, чоловікові 57 років. Каже, встиг уже зранку попрацювати. Якусь копійчину на хліб заробив. Як так сталося, що ви залишилися без житла? У двох словах, сестра допомогла, рідна. Нас двоє. Мене спрятала на тривалий час в психічну лікарню. Коли я вийшов з психічної лікарні, я вже не мав лежати. За чаєм кожен ділиться роздумами і переживаннями. Для цих людей найбільше щастя – дах над головою. Від початку нинішнього року цей прихисток працює цілодобово. Коштом меценатів до будинку провели воду, облаштували убиральню та встановили пральні машини. Всі, хто хоче залишитися в центрі, проходять спочатку санобробку, після чого отримують комплект постільної білизни та засоби гігієни. Однак не всім такі правила до вподоби. Ті, хто довше, як безхатько проживають, да? Там є такі, що 20 років, наприклад, вже як бездомна особа, рахується, то це дуже складні люди, з ними саме найважче працювати. Вони нічого не хочуть, їх не можна нічого заставляти робити, їх не можна заставляти митися, купатися, вони і так все знають. Ну, в общем, кожен зі своїм характером. Кількість мешканців у прихистку росте, тому тут задумується про його розширення. Щоб кожна людина, котра потребує допомоги, не залишилася у відчаї просто неба. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».